У Дніпропетровську підрахували, скільки коштів віддали на хабарі приплати урядникам за часів Януковича. Цифра вражає. Понад 2 мільярди гривень щороку сідали в кишенях місцевих чиновників. Половину від усього бюджету області просто розкрадали. Така корупційна схема існувала багато років, але зламати її наважились лише тепер. До крадіїв уже взялися правоохоронці, вже затримали заступника міського голови, який відповідав за розподіл коштів у комунальній сфері. Щороку через його руки проходило зо півмільярда гривень. Йому інкримінують розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах. Так називаємий розпіл по городу і по області вилаз вище 2 мільярдів, із яких від 30 до 55% розхищалось в наглу, в чорну схему. І тільки повним ідіотом виглядять ті, хто питався би чесно розподілити бюджетні кошти.